мене вічна відпустка, я вже пенсіонерка. А насчет поїздки матеріально не виходить на свою пенсію. Так що будемо вдома. На річку, в парк будемо їздити. Ми вже почали їздити. В гори, мабуть, поїду, в Карпати. Тому що там менше туристів літом. І ну, там намного чище. Приятні люди, не знаю, чим в Одесі, там, наприклад. Їхати в таке час туди ужасно. Завжди на морі хотілося. Ну, Крим от забрали зараз такий от. Ну, не знаю, можливо. Возможно, ще як особо не планували. Дуже хочеться поїхати в Америку, там Каліфорнія, там круто. От, думаю туди. Але дуже важко візу отримати, якщо чесно. Ну, а так, взагалі, от круто в Єгипет було б поїхати. От, але, якщо чесно, найкраще це Крим. Якщо він буде наш, то тільки Крим, все. Якби я патріот і вважаю, що там теж класний курорт, можна круто відпочити. Нам трошки складно планувати свій відпочинок, тому що в нас є таке маленьке щастя, з яке потрібно, якщо планувати, то в першу чергу враховувати його побажання і інтереси. Гори ми бачили взимку, тому плануємо на море. Ну, звичайно, в нас постійно відпочинок – це бабуся, це село, свіже повітря, річка. Ну, знову ж таки, це не зрівняється з морським повітрям. Я в цьому році одружуюся на початку осені, тому моя відпустка буде восени, на початку осені, в перших числах, відразу після весілля. Хочемо дуже поїхати на море, у мене просто чоловік з теплих країв, з Херсона, тому будемо їхати до нього на батьківщину і там побачимо на море, а можливо потім хочемо ще до Львова поїхати. Тому що він ніколи там не був, подивитися Західну Україну – це теж дуже класно. Напевно, буду відпочивати на дачі в селі в бабусі. Звичайно, збираємося. Маємо надію, що восени вже ближче, коли буде не так жарко, поїдемо десь, напевно, в Туреччину. Скоріше за все, тому що Україна дуже дорога і зазвичай за кордоном дешевше. І зручніше, і качество. На роботі наша відпустка.